Система заняття – відокремлені члени речення. Поняття про відокремлення – відокремлені означення. Відокремленими називаються члени речення, які мають особливе смислове навантаження та містять в собі додаткове повідомлення. Відокремленими можуть бути тільки другорядні члени речення. В усному мовленні вони вирізняються паузою, на письмі виділяються комами, рідше тире. Відокремлені другорядні члени речення – це означення, приклад, як різновид означення, додаток та обставина. Порівняємо речення в обох колонках. Багато цікавих і різноманітних експонатів зібрано в музеях світу. Друге речення. Багато експонатів, цікавих і різноманітних, зібрано в музеях світу. В другій колонці ми бачимо, що автор акцентує увагу на словах «цікавих і різноманітних», виділяючи в усному мовленні інтонаційно, а на письмі – комами. Відокремлені узгоджені означення виражаються прикметником, дієприкметником, займенником, прикметниковим зворотом та дієприкметниковим зворотом. Узгоджені означення відокремлюються в тому випадку, якщо прикметниковий або дієприкметниковий звороти стоять після означувального слова. Розглянемо таке речення. Дівчата, заквічені яскравими вінками, йшли до річки. В цьому реченні означувальне слово «дівчата». Саме від нього ми можемо поставити питання означення. Дівчата які? Заквічені яскравими вінками. Бачимо, що тут відокремлене означення виражене дієприкметниковим зворотом. Ось дієприкметник разом із залежними від нього словами становлять дієприкметниковий зворот. В цьому реченні дієприкметниковий зворот буде виділятися, по-перше, тому що він стоїть після означувального слова, по-друге, він буде виділятися з обох боків комами, тому що він стоїть усередині речення. Також буде виділятися відокремлене означення, якщо дієприкметниковий, дієприслівниковий звороти стоять перед означувальним іменником і мають обставинний відтінок причини у значенні. Заклопотана хатніми справами, Катря не помітила, що вже вечір. Тут ми спостерігаємо дієприкметниковий зворот перед означувальним словом Катря. Він виділятиметься комою, тому що речення носить обставинний відтінок причини. Катря не помітила, що вже вечір, чому? Або з якої причини Катря не помітила? Тому що була заклопотана хатніми справами. Також буде виділятися, якщо такі означення стосуються особового займенника. Мужній і завзятий, він не боявся нічого. Тут означувальне слово є особовим займенником «він». Воно стоїть після відокремленого означення. Виділяється комою. В другому реченні схоже речення, але тут відокремлене означення буде стояти усередині речення після означувального слова, яке виражене особовим займенником «він». Він, мужній і завзятий, не боявся нічого. Тут відокремлене означення в нас стоїть усередині речення, ми його виділимо з обох боків комами. Також буде виділятися комами відокремлене означення, якщо стоїть після означення слова іменника, перед яким уже є залежне від нього означення. Таке речення. Нарешті розщедрилось тепле сонце, усміхнене, яскраве.
Означувальне слово в цьому реченні – сонце. Ось після сонця є відокремлене означення, усміхнене, яскраве. І у слова сонце є ще залежне від нього означення, яке стоїть перед ним. В такому випадку також виділяється комою відокремлене означення. Також буде виділятися відокремлене означення, якщо воно стоїть на відстані від означувального слова. Лілі сідала на учительський стіл, гойдала довгими ногами в строкатих панчохах і, страшенно горда із загальної уваги, перелічувала усі свої таланти. Бачимо, що означувальне слово стоїть на початку речення, а відокремлене означення стоїть у середині речення і виділено з обох боків комами. Ставиться в таких реченнях тире. Нитками вишито сорочку чорними, червоними. Олеся йде сама дорогою, легка, витончена, рухка. Це вже ж звичка в мене була така – поговорити. Не виділяємо комою означення в тому випадку, коли прикметник або дієприкметник у реченні виступають присудками. Наприклад, дорога овіяна туманом віків. Дієприкметник овіяна в цьому реченні виступає присудком, тому ми не будемо виділяти його комами. Але дорога овіяна туманом віків стелилася переді мною. Тут овіяна разом із залежними словами становлять дієприкметниковий зворот, який стоїть після означувального слова «дорога». Ми його виділимо з обох боків комами, тому що він стоїть у середині речення. Не буде виділятися комою дієприкметниковий зворот, якщо він стоїть перед означувальним словом і не має в реченні значення причини. Умиті дощами поля раділи сонцю. Бачимо, що дієприкметниковий зворот стоїть перед означувальним словом і в цьому реченні немає відтінку причини. Означувальне слово стоїть після дієприкметникового звороту. Воно тут не виділяється комою. Край моря сонце золотить укриті лісом гори. Знову бачимо, означувальне слово стоїть після дієприкметникового звороту, тому коми ми тут не ставимо.